raised at the roundtable how it would like to handle the association agreement. Партія «Удар» вже завжди виступає і буде робити все для того, щоб угода про асоціацію була підписана. Ця угода дасть можливість і дасть додатково важливість, щоб наступні вибори пройшли чесно, прозоро. Я маю на увазі вибори 2015 року по європейським принципам. Ми також розуміємо, що без прогресу на сьогоднішній день зі сторони України неможливо підписати ці умови. Також було зроблено декілька ключових пунктів, на які Україна повинна зробити зауваження. Це першочергові вимоги стосуються внесення змін до виборчого законодавства, це судова реформа, це реформа прокуратури, це додаткові вибори в 5 проблемних округах. І найважливіше, я впевнений, що питання підписання угоди допоможе забезпечити звільнення Юлії Тимошенко.